За рішенням міського голови у Білгородністровському найближчими вихідними пройде суботник. Разом із працівниками комунальних установ взяти у ньому участь запрошують і жителів міста. По истечении лета, окончанию туристического сезона, все-таки необходимо немножко навести порядок в нашем городе. И пока теплая погода, есть возможность выйти и убраться. Это и ОСМД, это и ЖЭО, это и все коммунальные предприятия, Освіта, Здрав, ну и сами граждане. Я обращаюсь с просьбой выйти и навести порядок возле своих домов и прилегающих территорий. Акерманці підтримують ідею проведення загальноміських прибирань та акцентують увагу на необхідності залучення якомога більшої кількості місцевих мешканців. Я вважаю, що дуже важливо, дуже потрібно. І дітей теж приучать до цього. Якщо ми вийдемо на суботник, візьмемо з собою дітей, школьників, студентів, це буде просто замечательно. Деякі жителі Акерману не чекають загальноміських зборів та турбуються про довкілля білого міста на Дністрі кожного дня. Ну, вы знаете, у меня каждый день субботник, потому что я живу в частном секторе. Я не могу, когда вот грязно. Я утром выхожу, посмотрела, подмела и зашла. Вот. Я не знаю, мне кажется, каждый должен задуматься возле своего двора, возле своего дома. Прежде всего, как мы относимся, так и город выглядит, правильно? Хоч подібні заходи проводяться у місті досить регулярно, деякі акерманці кажуть, що таких епізодичних прибирань недостатньо. Ну, очень часто надо. Потому что город, конечно, у нас красивый, но немножко грязный. Надо почаще. Аби поліпшити процес прибирання, на допомогу людям буде направлена і спецтехніка комунальних підприємств. Будемо займатися уборкою території, яка закріплена за нашим підприємством. Підприємство називається «Автотрансервіс». А також будемо забезпечувати вивоз всего негабарита, который будет собран по территории города вместе с благоустроем на полигоны. Чем больше мы будем проводить субботников, как говорят, наглядным примером показывать, что мы можем сами сегодня, здесь и сейчас сделать красоту. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.